Тож, хто, з ким і про що будуть домовлятися 19 вересня на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині, побачимо скоро. Ну, а поки Україна показала партнерам, що навіть не маючи достатньо далекобійних ракет і заборону застосовувати західну зброю в Росії, здатна власними силами і стати ворога на відстані уже в 700 кілометрів. Аеропорт Пскова, Брянськ, Підмосков'я, Рязанська, Калузька і навіть Орловська області. Такої масованої атаки вглиб Росії ще не було. То чим ми їх дістали? Що це за нова українська зброя, про яку казав президент Зеленський? І чому Кремль у відповідь почав погрожувати НАТО? Кореспондентка ТСН «Тижня» Оксана Радіонова із деталями операції, яка приголомшила росіян. На Росії цього тижня палало. Охрініть. І голосно вибухало. Єсть на попадання. У ніч проти середи невідомі дрони з граями почали атакувати військові об'єкти одразу в шістьох областях. Я ж сказала, ти безпілотник. На Брянщині БПЛА атакували один з найбільших заводів мікроелектроніки, на якому ворог виготовляє деталі для своїх іскандерів і панцирів. Окрім Брянщини, з повітря атакували Орловську, Рязанську, Калузьку, Московську та Псковську області. А морські дрони пішли тієї ночі на окупований Севастополь. Такої масштабної бавовни за 18 місяців війни Росія ще не бачила. Найрезультативніше спалювали дрони у Пскові. Ось тут, в глибокому тилу росіян, за майже 700 кілометрів від кордону з Україною. Прилетіло по крестам зараз. Крести горять. Крести – військовий аеродром. Там у росіян базувалися військово-транспортні Іли-76, якими вони перевозять зброю та військо. Там же дислокується 76-та гвардійська десантно-штурмова дивізія, відома як «Псковські десантники». Ті самі, які анексували Крим, у серпні 2014-го прийшли воювати на Донбас, а в лютому 22-го намагалися захопити Київщину. От там у нас Черюхинська воєнна база. Горять два самоліти на нашому аеропорту Псковському. На відео момент влучання в ворожий іл. Ми вивчили супутникові знімки. Повністю знищено два. І ще як мінімум пару серйозно пошкодили. Один такий літак коштує мільярди рублів, а швидко збудувати новий фізично неможливо. Тож ця операція фактично перетворила 20% елітних псковських десантників на піхоту. Знищили дрони там і нафтобазу. Істерика Соловйова вже давно нікого не дивує, але цього разу він перевершив сам себе. Унічтожить нахрен Прибалтику, якщо так. Стереться лица землі! Цікаво, що торік на цій авіабазі вже палало. Тоді згоріли два К-52-х. Не виключено, що це була репетиція. Штука в тому, що це глибокий тил Росії до реального стартового майданчика в Україні тисячі кілометрів. Як вдалося обманути російське ППО зараз? Звідки прилетіли дрони? Невідомо. Що це за БПЛА – теж. На відео лише чути. Ревуть, як і шахеди. Що за мопед летить? Ні, це 100% мопед. Єдине, про що повідомив очільник військової розвідки Кирило Буданов. Ми працювали з території Росії. Хто запускав дрони? Співробітники ГУР чи російські партизани? Теж питання з багатьма невідомими. Росіяни оголосили у себе операцію «Дельвейс», шукали диверсантів. Потім режим «Кавьор» зупиняли роботу цивільних аеропортів. Про знищені літаки промовчали. Так і говорять дрони. Ця масштабна бавовна показала, ворог має серйозні проблеми з ППО. Все стягнули на фронт та під Москву. Та наші дрони давно навчилися долітати до ворожої столиці. І навіть далі. І головне – влучати. Україна виробила самостійно системи навігації, які дозволяють вражати об'єкти на відстані від 500 кілометрів з похибкою не більше, ніж 20 метрів. Я знаю, хто це зробив, де це зробив. Це дійсно українці. Такого у світі немає. В Україні вже кілька компаній розробляють дрони, які здатні долати тисячу кілометрів. Прямо над нашим домом. Посмотри, ти видиш? От, Рома! Якщо рік тому у нас дрони виготовляли лише кілька десятків виробників,
то нині їх вже 200. За останній рік українські виробники безпілотних літальних апаратів наростили виробництво в десятки, а деякі виробники навіть в сотні разів. Армія дронів щодня поповнюється, і Україна створила вже 30 ударних рот БПЛА, що є новим кроком у світовій військовій науці. На перемогу працюють повітряні, морські, наземні дрони. Ці недорогі сучасні технологічні розробки дозволяють нам дотягуватися до віддалених ворожих цілей, не піднімаючи літаки в небо чи кораблі в море. Третій вже, Лише за 2023 рік дрони майже 200 разів атакували стратегічні об'єкти на Росії та в окупованому Криму. Били по Кримському мосту та кораблях. Щонайменше 2,5 десятки літаків на російських аеродромах за 18 місяців повномасштабної війни знищено чи пошкоджено. Безпілотники атакували аеродроми Енгельс-2 та Дзягелєво в Саратській та Рязанській областях. Пошкодили стратегічні бомбардувальники. У лютому за допомогою квадрокоптерів на військовому аеродромі Мачулищі намагалися підірвати А-50. Добре відпрацювали дрони камікадзе минулої неділі на Курському аеродромі. Пошкодили 5 літаків та ППО. Це абсолютно неймовірний результат для країни, яка майже не має своєї авіації. Це працювали ось ці неіснуючі для РЕБ картонні дрони. Їх цього тижня розсекретила Служба безпеки. Їх перевага це в тому, що вони дешеві, їх не видно на радарах, і вони можуть ефективно виконувати те ж саме завдання, які можна робити за допомогою дорогих дронів, які складно збирати. Схоже, акценти зміщуються. Росія стає полем бою, на якому дешеві картонні пташки за $3000 нищать велетенські бомбери і винищувачі за сотні мільйонів. Війна має бути перенесена на іншу територію, якою, зрозуміло, для нас є Російська Федерація. Де знаходиться її вплив для того, щоб їх розтягнути і скувати? Розтягнути ворожі сили та скувати допоможуть і дрони, і наші українські далекобійні ракети. Окрім нептунів, які не підпускають ворожі кораблі до українських портів, цього тижня вдало вразила ціль наша нова далекобійна ракета. Річ, яка була вражена, вона знаходилась на відстані 700 кілометрів, але це не крайнє обмеження цього виробу. Очільник РНБО заявив, українські дрони та ракети вже можуть завдавати ударів на відстані не лише 700, а й навіть 1500 кілометрів. А чим далі зможе дотягуватися наша зброя, тим ближче буде наша перемога, у якій цього тижня стався вражаючий технологічний прорив.